23 квітня американський сенат проведе перше голосування щодо допомоги Україні. Для цього американські сенатори навмисно вийдуть з перерви. Про це заявив лідер більшості Чак Шумер. Не зволікатиме із підписом закону і Джо Байден, аби якнайшвидше відправити зброю до України. Цю заяву президента сайт Білого Дому оприлюднив одразу після ухвалення документу Палатою представників у Конгресі. Пакет допомоги Україні на майже 61 мільярд доларів був проголосований у суботу. Він в тому числі включає системи ППО і ракети «Атакамс». Поставки зброї можуть відновитися впродовж найближчих тижнів. Про це заявили в Пентагоні. Як пише The Washington Post, Міноборони США почало збирати допомогу ще до голосування в Конгресі. Згідно з ухваленим законопроектом, зброю планують передати на безоплатній основі, натомість економічну допомогу у кредит. Щоправда, частину зможе списати Конгрес і президент. Також заборгованість можна буде гасити і російськими грошима, і з конфіскованих активів. Кремлі на цей законопроект відреагували погрозами, щоправда, без конкретики. Ухвалений Палатою представників США пакет допомоги Україні відчують і воїни на передовій, українські міста і села, які потерпають від російського терору. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Америка від перших днів війни проявляла своє лідерство. Саме таке американське лідерство є життєво важливим для того, щоб у світі зберігся міжнародний порядок, заснований на правилах і передбачуваності життя для усіх народів. Безперечно, ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни. Війни, яку Путін повинен програти. Левова частка допомоги, яку Сполучені Штати нададуть Україні, піде саме на оборону. Йдеться приблизно про 50 мільярдів доларів, запевнив прем'єр Денис Шмигаль. Близько 2 мільярдів передбачені на бюджетну підтримку, усе інше – на підтримку економіки, захист кордонів і гуманітарне розмінування. Реалізація пакету, вважає прем'єр, означатиме більше зброї для України, зокрема далекобійної і систем ППО. Посилення макрофінансової стійкості і продовження швидкого відновлення, насамперед, критичної інфраструктури.